продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймання». На черзі другий блок. Сьогодні це корисні поради. Чим більше вчені пізнавали воду, тим більше переконувалося в унікальності цієї рідини, в неймовірності її властивостей та в нових, ще не розкритих структурних особливостях. Однак у сучасних реаліях ми звикли все менше задумуватися про якість та придатність води для вживання. Виробники бутильованих вод сміливо заявляють про унікальність та корисність саме їхнього продукту. Які з цих заяв є фактами, а які – черговим рекламним прийомом? Розкажемо вже за мить. Експерт з якості бутильованої води пані Євгенія Кривонос сьогодні гостює тієї частини, буде розповідати нам все про якість бутильованої води. Пані Євгенія, дуже рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня. Шановні глядачі, прошу, дійсно, будемо сьогодні піднімати тему якості бутильованої води. Не просто так будемо сьогодні говорити про це, тому що 10 листопада – це також є Всесвітній день якості. Звичайно, вода є однією з найбільш основних взагалі речовин, яка необхідна організму людини, і, звичайно, про її якість ми маємо турбуватися найбільше. І саме тому сьогодні будемо говорити про якість саме цього продукту і цієї рідини. 223-09-71, ми говоримо сьогодні про якість саме бутильованої води, тож, будь ласка, від вас чекаємо також запитань на подібну тему, активно вже долучайтеся до нашої розмови. Пані Євгенія, дійсно, я зазначила ще на початку, що так складається, що деякі з моментів, які ми вважаємо фактами про бутильовану воду, вони є такими маркетологічними нав'язками. Які з таких основних моментів, які насправді є міфами, ви можете назвати? Ну, важко одразу йти про міфи, якісь основні принципи, які основні цілі бутильованої води. Це питна вода. Це вода, яку можна пити в сирому вигляді, яку можна використати для приготування чаю, кави, для приготування, якщо це там більший об'єм, для приготування супу, наприклад, якщо вода в крані є поганої якості. Тому основна її ціль – це задоволення таких потреб. Далі у нас є інші продукти, є мінеральні води, які мають трошки інші цілі. Комусь там легше з якимось там їх проблемами травлення, шлунковими, але це більш є природні ліки, і це не є якби водою в тому розумінні, в якому людині потрібно вона щодня по тих 2 літри. А можемо порозділити на якісь такі види, саме конкретні, от говоримо, бутильована вода, і от там є така, приблизно там на якісь види чи типи? Да, можемо поділити спочатку, якщо ми візьмемо по тарі, по фасуванню, то це є вода в великих бутлях, які 18,9 літри, такий американський стандарт, 5 галонів. Це вода в основному з доставкою. Люди використовують там за допомогою насосу, качають з цього бутля, або використовують якісь кулери, там перевертають бутель для нього. Такий для офісу і дому. І другий вже вид води тоді буде менше пакування. Це буде іншого виду тара, поліетиленові одноразові пляшки. Тут основний момент підкреслити, що це все-таки одноразові пляшки, і використовувати їх повторно не варто. Не бажано, так. Да. А тут уже в цих одноразових пляшках на велику об'єму вода може бути або питна, або якась мінерально-столова, або лікувальна. Мінеральна, да, то лікувальна, то це вже трошки інший продукт, який вживається там по склянці на день. Так, от, до речі, про тару ми ще обов'язково поговоримо, однак вже є до вас запитання, давайте послухаємо. Добрий день. Добрий день, доброго здоров'я. Добрий день. Так, і вам. У мене до вас таке питання. Проявіть, будь ласка, дійсність про воду бутильовану, але не газовану. Що там виступає в якості чи консервантів, чи ще чогось? І чого її не п'ють домашні тварини? Категорично. Тому що в мене є така лабораторія, така дома, кози. І на них можна перевірити якість хліба, якість води, все. Причому лабораторія абсолютно незалежна і не корумпована. Так. Дуже дякуємо вам. Ну, дійсно, завжди кажуть, що домашні тварини – це такий найосновніший фактор, яким чином можна вирізнити взагалі і зрозуміти якість того чи іншого продукту. Тому дякую вам дуже за дзвінок. Прошу. Да, дякую вам за запитання. З приводу того, чому її не п'ють домашні улюбленці, почну з цього. У нас п'ють, у нас є багато клієнтів, які замовляють якраз з доставкою воду, тому що саме цю воду тільки п'є кіт, що він не п'є воду, там, наприклад, з крану, а п'є тільки вашу воду. Тому це більш такі суб'єктивні показники, хто до чого звик. Як людина звикає до чогось, так само і які тварини, вони будуть звикати до якогось певного набору там мінералів чи тих самих навіть металів, які можуть бути в тій воді, і вони звичні для тварини. Вода в бутилях не газована. Яким чином вона зберігається? Перший момент, вона буде зберігатися приблизно так само, як і консервована
стерилізовані помідори. То ми стерилізуємо обов'язково банку, стерилізується обов'язково кришка, обов'язково вода, вона стерилізована, прокип'ячена, самі помідори обдаються кипятком декілька разів. І тоді, коли ми закрили чистий продукт і не дали доступу зовні туди бактерії з повітря, тоді немає тих процесів там бродіння, які не потрібні, шкідливі. Так. Аналогічно з водою йде стерилізація води негазованої. Якщо в нас в газованій воді СО2, це є консервантом, газ, який додається. В негазованій воді в основному використовують озонування або ультрафіолет. Так само стерилізується вода, вбиваються в ній бактерії. В чому особливість озонування, наприклад? Ну, ультрафіолет просто висушує бактерії. Озонування – це активний газ, який виробляється з кисню, просто електричним розрядом, як молнія за грози. У нас так само такий самий запах озону. І цей озон вбиває бактерії, він її розриває на кусочки. І особливість цього консерванта, можна сказати, що це навіть не консервант, а стерилізатор природний, що він не залишається у воді. Через 15 хвилин знову озон розпадається, і у нас залишаються молекули кисню у воді. Тому це абсолютно безпечно. Да. Бутель так само стерилізується озоном, пробка. Це після того, як закрилося і не відкривається бутель, до моменту відкриття там ні одної бактерії немає. Угу. А от якщо я переконана, що якщо глядачі нас слухають, у них відповідно виникає питання, якщо там побаються ось ці шкідливі бактерії, чи залишається у цій воді щось корисне, ті елементи, на які ми розраховуємо, коли ми споживаємо її? Дякую за питання. Просто є різні показники. Є живі організми, якісь мікроорганізми, бактерії. Ми називаємо її живою водою. Да. Ну, якраз жива вода в цьому розумінні, вона для людини не є бажана. Через те, що людині потрібна вода H2O для життєдіяльності. Кожна клітина, вона вимиває за рахунок цієї води якісь токсини, що залишаються після розпаду речовин, після травлення. Вона використовує воду для дуже багатьох процесів функціонування організму щоденного. Так. Крім цього, є в нас те, що ми вважаємо корисним. Це кальцій, магній, натрій. І на це процеси стерилізації не впливають у воді. Це мінерали, неорганічні якісь елементи, які ніяким чином там, від озонування не змінюється їх склад. Друге питання, чи засвоюються неорганічні мінерали з води. Ми всі знаємо там реклами препаратів і продуктів харчування, що кальцій обов'язково має бути з вітаміном D3. Тому так, вже, ми пам'ятаємо, що це не з там курсу хімії, а з цього. Ми знаємо, що каротин, вітамін А вживається з жирами обов'язково. Так. Ми знаємо, що вітамін Е, він є в жирах. Угу. Тому споживання вітамінів і мікроелементів дуже така взаємопов'язана система, яку дуже легко порушити. І насправді з води, якщо ми в воді беремо там основні мінерали – це кальцій, натрій, магній, калій. І вони практично не засвоюються з води. Вони там є неорганічні. У нас у воді немає вітамінів, які би допомагали засвоїти ці мінерали. Тому мінерали в воді вони більше формують такий приємний, звичний смак. Що ми все-таки ми солі відчуваємо в воді. Не впливають на такі якісь системи організму. Тобто взагалі не є. І другий момент. Добова доза кальцію – це 100 грам сиру або 90 літрів води. Що легше людині спожити. Очевидно. При збалансованому харчуванні, правильному збалансованому, да, можливо, там періодичне ще вживання якихось вітамінних препаратів, мікроелементів додатково, бо у нас ще менше цих всіх речовин в продуктах харчування, але вода питна, вона не може на 100% забезпечити смак. І орієнтуватися на ці саме речовини не слід. Не слід, да. Так, дякую дуже. Є ще запитання. Слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Можу задати питання. От ви розказали, що бутиль, який випустився, 6-літровий, да? Другий раз не можна використовувати. Тепер питання. І друге питання. В чайники, да? Я кип'ятив, убрав воду із бювета. Там, звісно, був осадок. Я, звісно, там виварив, час залишилося. А потім, коли почав покупати, от, що йдуть на роплив, воду, воно само виїло, вже ніколи немає. Не вредно це? Дякую. Так, дуже дякую, да, за ваше дякую запитання. За запитання. Накіп чайнику, цей осад, це солі якраз кальцію і магнію. Вони ідентичний хімічний склад з каменями в нирках.
Коли ми воду кип'ятимо, 10% того, що там є, випадає в осад. Решта у воді залишається. То в чайнику було, накопичилося за певний час, але більшість все-таки люди спожили, і воно, ну, частина вийшла, частина залишилася десь в організмі, осіла на різних органах. Це не є корисним. Питання, що коли почали вживати очищену воду, в якій вже не було накипу, пом'якшено, в якій ці солі кальцію і магнію трошки прибрали для того, щоб осад якраз не випадав. Ну, перший етап була б рекомендація просто помити до цього чайник, щоб цей накип, який там є, він не пішов в організм. Ну, насправді не є нічого страшного, вже заспокою тим, що ви і до цього його вживали, і те, що розчинився він, і ви його випили, ну, глобально нічого за один раз нічого страшного не буде. Просто, що вода, яка є м'якою, вона, ну, якраз в тих регіонах, де довгожителі, це Тібет, там, і Японія, та саме, вони вживають м'яку воду, яка не залишає накипу. У нас природні всі води залишають накип. У нас багато солей, кальцію, в багатьох регіонах. І тому у нас якраз камені і пісок в нирках – це проблема, з якою стикаються люди не тільки похилого віку, а багатьох дітей це діагностують ще в школі. Тому, ну, тут немає нічого поганого в тому, щоб не вживати ці солі додатково, а вживати їх з харчуванням, а не пити їх неорганічні з води і не мати потім проблеми з каменями в нирках. А можемо говорити про те, що навіть у бутильованій воді, дійсно, вони ж залишаються, ці речовини, дійсно, кальцій та інші, що вони так само, не дивлячись на те, що вона вже є обробленою, залишаються і можуть впливати таким чином на організм? Ну, в бутильованій воді, дивлячись в якій, в кожного виробника є певна технологія, за якою вони обробляють воду. Якщо це вода не оброблена, там, природня, вона залишає накип, ви бачите, що є накип. І інші є води, які пом'якшені, в які накіпу не залишають. То все-таки краще віддавати перевагу тим водам, які не залишають накіп. Тобто, які взагалі повністю очищені, і навіть речовини повністю там... Ну, питання не повністю, це не є дистилят, наприклад. Ну, повністю очищена вода – це дистилят. Да, вона абсолютно інша по смаку, вона по-іншому вживається. Ну, і це є технічна вода, яка не рекомендується вживанням. Хоча є науковці, які американці, які вважають, що треба таку, але при цьому розписують дієту, правильне харчування, набір вітамінів, які мають вживатися. Да, фрукти, овочі в правильних пропорціях і слідкують за станом здоров'я людини, саме як це все засвоюється. Тому ми бачимо, що вода – це тільки один з продуктів харчування, який впливає на комплекс. Допоміжний. Так, дякую дуже. Слухаємо наступне запитання. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Будьте добрі. Скажіть, будь ласка, а от багато говорять, що кип'ячена вода – это мертвая вода, ее не полезно пить. Но если она оседает, значит меньше всяких камней будет в почках? Или как это объяснить? Чего говорят, что она мертвая вода, не полезная? Так, дякуємо дуже. Дякую. Ну, питання, що кип'ятіння, це, ну, процес, просто ми поміняли трошки температуру, але питання, що ми кип'ятили, що ми залили в чайник для того, щоб ми її обробили. Якщо ми кип'ятимо для того, щоб воду очистити, наприклад, воду з крану, то у нас в воді з крану, крім хлорки, у нас є дуже багато хімічних елементів, які в нас перейшли з труб, які не прибралися на очисних спорудах. Ну, вони, ну, згадайте, які були миючі засоби 10 років тому, 20 років тому. Стояло там дві пачечки, одна пачечка і все. Сьогодні ящики там для кожного елементу, свій миючий окремий засіб, на якому написано, не дай Бог, щоб попало в очі, працювати в рукавичках. Це все попадає в каналізацію, попадає до нас в Дніпро. Потім це все так само потроху, ну, воно впливає на еко-ситуацію, ну, в самій річці. Да. І органічні речовини так само після очисних споруд, ці там рибки, трава, водорослі, все це пропадає так само в вигляді органічних речовин, якихось залишків, попадає в кран.
Тому у нас в крані одразу є такий коктейль з хімічних елементів. Якісь ми бачимо, там відчуваємо по смаку, вони якось впливають, якісь для нас непомітні. Так. І коли ми починаємо кип'ятити, ми знаємо, що температура – це каталізатор реакції. Ми пришвидшуємо хімічні реакції. Угу. Так само там, діоксин, відомий яд, це є похідний реакції хлору з органічними речовинами. То в нас в воді, яка є з крану, хлору багато, органічних речовин дуже багато різних. Угу. Тому ми можемо побачити, що при кип'ятінні хлор не є настільки навіть страшним, як ті хлорорганічні сполуки, які в нас будуть виникати вже при кип'ятінні при обробці цієї води. Як буде це лишатися потім на накипі. Тому питання кип'ятити воду з хлором і пити її не бажано. Угу. Другий момент, якщо ми беремо воду з бювету, хлору там нема. Так. Але там є багато інших речовин, там так само є залізо, так само є, ну це не те залізо, яке в яблуку. Ну ще залежності да, воно просто закорковує судини у людини, тому воно не є позитивним, немає позитивного впливу на організм, воно тільки закорковує судини. У нас там так само солі жорсткості, дуже багато важких металів, ну і моменти, що не всі бювети є свердловиною з артезіанською водою, багато є ті, хто деякі підключені просто до водогону. Угу. В деяких бюветах є накопичувальні ємності, де вода може застоюватися в залежності від швидкості вибору. Угу. Ну і момент ну, просто з такої гігієни, санітарії, обробки цих свердловин. Так, ну ще місце взагалі дійсно, в якому ця вода зроблена. Да. І тому, якщо ми цю воду кип'ятимо, ми вбиваємо бактерії, бо ну, в воді з крану їх вбив хлор. То тут ми прокип'ятили, але все рівно там багато різних елементів. Якщо ми беремо якусь безпечну воду, в якій вже немає бактерій, вона попередньо оброблена, ну, кип'ятити можна просто для того, щоб чай заварився. Угу. Для пиття вона п'ється сирою. Так, дякую дуже. Є ще запитання до вас, слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, прошу. Будь ласка, у мене, якщо можна, два запитання. Звичайно. Перше запитання, ну, виходить з мого особистого досвіду, я колись купляла бутильовану воду, і такий був епізод, що на бутилці була одна етикетка, там Софія Київська вода, зверху наліплена інша етикетка, і вода з тієї бутилки, ну, була, м'яко кажучи, не дуже якісною. То перше запитання, виходячи з цього факту, таке, на що треба звертати увагу, коли ми купуємо бутильовану воду? На етикетці, коли ми купуємо таку воду. Це перше питання. Так. І друге питання. Ну, відомо такі факти, що коли заморожена вода і вона розморожується, то перші порції цієї розмороженої води вважаються навіть цілющою. І були такі повідомлення, що налагоджується випуск такої води, талої, ну, звичайно, чистої попередньо, угу, у промислових обсягах. Чи є такі відомості? Це так. Друге питання. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, що зателефонували. Дякую за питання, да. Питання етикетки і того, як вибрати якісний продукт, звісно, якщо ви купуєте десь в торгівельній мережі, в будь-якому, ну, в магазині, на базарі, тут питання зберігання, як ця вода зберігалася. Так, так. Якщо попередньо. Це продукт, ну, перше, що ви можете подивитися, це дату виробництва і строк придатності. Якщо вода стояла десь на сонці, на базарі під прямими променями сонця, то пластик цей одноразовий, він достатньо пористий, і чим менше вода в ньому перебувала, тим краще. Угу. То він не може нашкодити там одномоментно, але якщо вода дуже довга, наприклад, в машині у вас влітку ви залишили пляшку з водою, вона там самі на 2 тижні поїхали, пролежала на сонці 2 тижні, постійно, так. Краще її не пити. Це не та економія, краще, угу, там може бути це одноразового пластику багато токсинів. Якщо це... А можемо говорити про те, що у складі може нас щось насторожити? Саме от коли ми читаємо склад, що там у цій воді, якісь моменти, які можуть дійсно насторожити, які в ну, там, немає як так? Правило, в складі в воді нічого немає. Там максимум, що можуть написати, яким методом вона оброблена, але це, ну, пишуть або там природна, мінеральна. Що може насторожити, що можна відрізнити по етикетці? Це джерело, звідки ця вода взялася. Угу. Це може бути вода з артезіанської свердловини. І тоді вказується її адреса. Так. І другий варіант – це вода з водогону, яка оброблена.
Тут ви просто можете зрозуміти, що ви п'єте воду з крану, ви її придбали, або ви п'єте дійсно артезіанську воду. Так, з проводу талої. Це можна відрізнити. Якщо вода з доставкою, наприклад, то з, там, при першій доставці ми, наприклад, в нашій компанії доставляємо протоколи аналізів, які ми проводимо, ми дивимося хімічний склад цієї води, і ми показуємо, що нас дійсно перевіряють державні органи, там, лабораторії незалежні, то ми показуємо це клієнту абсолютно відкрито. Так. Ну, в супермаркеті це важко, да, на жаль, да, просити в супермаркеті. З приводу талої води, да, є така методика очистки води. Тут, правда, є моменти, що при замерзанні вода там ділиться на три фракції. Угу. І як тільки ми почали заморожувати, перший лід, який сформувався, це є ну, самі легкі іони, їх треба зібрати, цей лід і викинути. Угу. Потім ми заморожуємо все повністю, і при замерзанні всі забрудники виштовхуються до центру. І тоді ми розморожуємо воду, і ми слідкуємо за тим, щоб останній кусочок, він буде мутний, його буде видно. Одразу достатньо. Можна його навіть його можна в кінці так? викинути. Ну, то він буде всередині, от якщо товща льоду. У нас посередині є кусочок льоду, який мутний. Угу. Ми чекаємо, поки розмерзлося до нього, і його викидаємо також. Угу. Тому тут момент перший. За цим процесом треба слідкувати. Потрібна певна так. тара. І це дуже енергоємкий процес. Ну, тобто, дійсно, потрібно да, за цим ми розбиралися, як це робити в промислових масштабах. Так. На жаль, зробити це правильно і чітко, дуже дорого і неможливо. Пані Вені, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні звертали до нас. У нас вже продовжується пленарне засідання Київської міської ради. Будь ласка, транслюємо його наживо.